Сьогодні нами залучено обласне комунальне підприємство. Ми, обласна рада, звернулася до Міністерства повітряних сил України, яке в Дубово знаходиться інженерний батальйон. Виїжджали туди спеціалісти, зробили дефектний акт. Зараз вони роблять процитовки, роблять розрахунки. І на словах, так як вони сказали, коли вони бачили в тому стані, яка є злітно-посадкова смуга, вони сказали, ми думали, що тут набагато гірше. Тут страшно нічого нема. Ми його зможемо відновити, тому що вони будують і ремонтують аеропорти по всій Україні.